Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Три нових пристрої TrueCam для вимірювання швидкості руху автомобільного транспорту відсьогодні запрацювали на трасі М-12. Вона сполучає Вінницьку, Хмельницьку та Тернопільську області. Про це розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області департаменту патрульної поліції Роман Мартинюк. Ці прилади будуть використовуватися на трасі М-12, яка проходить від кордону з Вінницької області до кордону з Тернопільської. А місця, де ми будемо вимірювати, не знаємо, чи з'ясовується, але буде додатково повідомлено. За словами Романа Мартинюка, для водіїв буде створена спеціальна карта із вказаними координатами розташування пристрою. Патрульні поліцейські будуть використовувати дані прилади виключно на дорозі. Тобто біля них буде розташовуватися екіпаж патрульної поліції з увімкненими синіми маячками. Усі інспектора будуть в спеціальних жилетках, тому їх буде видно заздалегідь. Також будуть спеціальні дорожні знаки розміщуватися, які попереджати будуть про те, що дана ділянка дороги знаходиться в межах інспекторів, які будуть вимірювати швидкість. Більш детально про те, як працює пристрій TrueCam, ми розповімо у наступних випусках новин. Годину тому в Хмельницькому обласному будинку РАД відбулись громадські слухання щодо добудови 3-го та 4-го енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Заступник голови директора з питань будівництва відокремленого підрозділу ХАЕС Олег Рахлінський повідомив, термін експлуатації 1-го та 2-го блоків спливає, тому добудова 2-х блоків на часі. Ми вже терміни по енергетичній стратегії України до 2030 року зірвали, ми – Україна. Зараз є вже ця стратегія до 2035 року, де передбачено в тому числі розвиток атомної енергетики по окремій програмі. Окрема програма розробляється, але вона ще не схвалена. Ось, і згідно енергетичної стратегії України нам потрібно не то, що розвиватися, хоча б заміщаючі потужності будувати. Хоча б. Другий блок, проектний термін експлуатації, закінчиться у 2035 році. Другого блоку. Перший блок, вже проектний термін, закінчився. Він зараз стоїть на виконуються роботи по продовженню проектного терміну експлуатації. Надіємося, що дадуть на 20 років. Ну, скоріш за все, дадуть на 10 років. Представниця громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяна Виговська каже, вона та її колеги з громадської організації проти добудови 2 енергоблоків. За її словами, це економічно невигідно і має шкідливий вплив на навколишнє середовище. Всеукраїнська екологічна ліга виступає проти добудови енергоблоків через дуже значні екологічні ризики, які несе за собою добудова цих блоків. Це пов'язано із водозабезпеченням цих блоків, це пов'язано із все ж таки існуючим ризиком аварії на цих блоках, і це пов'язано з тим, що у нас дійсно має бути не будівництво 3-го і 4-го енергоблоку, а добудова на старих конструкціях, які багато років були не законсервовані і які зазнали значних змін через вплив навколо середовища. Саме тому. Голова Хмельницької громадської організації «Україна. Рідний край» Євген Поворознюк каже, на громадські слухання й обговорення прийшло замало громадських діячів, бо інформації про час та місце проведення слухань було замало. Дуже низька явка, там було ще 8 чоловік, ми перерахували. Просто, що час вибраний невдало, мабуть, що висвітлення недостатньо було мас-медіа. Це питання дуже серйозне для області, для нашого міста. Я вважаю, що до цього треба підходити дійсно серйозно, відповідально. У Хмельницькому встановили фотозони до Дня Святого Валентина. Біля кінотеатру «Планета» – це інсталяція у вигляді сердець. Директор обласного кіновідеопрокату Андрій Олесь повідомив, майданчик з гірляндами з червоних сердець у День закоханих може стати місцем романтичного селфі, побачення та навіть освідчення. За словами Андрія Олеся, коштує така інсталяція близько 17 тисяч гривень. Виготовлені гірлянди з міцного пластику, тож їх можна буде застосовувати наступними роками. Чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою, присвячений пам'яті загиблим воїнам, інтернаціоналістам та 30-й річниці виведення військ з Афганістану, відбувся у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь 15 команд з 7 областей. Хмельниччину представили 5.
Це 16-й чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. Поєдинки відбуваються на трьох майданчиках. Головна секретарка чемпіонату, суддя національної категорії з рукопашного бою Олена Осідлевич каже, 330 спортсменів взяли участь у змаганнях. Змагання відбувається у двох версіях: дозований контакт із зупинкою часу, дозований контакт без зупинки часу. Також у змаганнях в нас приймають участь 40 дівчат, рукопашниць. Наймолодшому учаснику сьогоднішніх змагань 5 років. Це спортсмен, який приїхав з Сум, маленький хлопчик. І найстарші учасники, це в нас вже вік понад 25 років є. Це військовослужбовці. Дві силових структури в нас приймають участь. Це академія, Національна академія Держприкордонслужби і нацгвардійці. Нацгвардієць, а в минулому вихованець клубу «Самсон Право» Владислав Насідач каже, для нього ці змагання ювілейні. Вже десятий рік виступаю на цих змаганнях. Мені дуже подобаються ці змагання. Це вони такі є наймасштабні в нашій Хмельницькій області, яку організовують Осідлевич Гар Миколайович. Зараз, на даний момент, так склалася ситуація, вже мені 22 роки, я вже другий рік служу в Національній гвардії України, займаю посаду інструктора з фізичної підготовки. Повністю, я думаю, що мені спорт поміг знайти в собі потенціал. Для киянина Гліба Ширяєва це третє змагання. Каже, особливо слідкує за помилками спортсменів. Я побачив бої, я зрозумів, що деякі спортсмени роблять помилки, хоча я теж роблю помилки. Я зрозумів, що мені треба теж дивитися за іншими спортсменами, щоб у мене не було таких же помилок, як у них. І вчитися не на своїх помилках, а на інших. Суддя змагань, представник збірної команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Андрій Чудик говорить, що цьогорічні змагання судити важко. Досить непоганий рівень підготовки спортсменів. Є спортсмени високого рівня, є тільки ті, які починають, але вони проявляють і бійцівські якості, і характер, і волю до перемоги. Бувають, коли два спортсмени з високою підготовкою проводять поєдинок, важко оцінити, тому що поєдинок ведеться до першої залікової дії. І важко визначити, хто перший якраз її наносить. Тому, але три судді визначають і приймається рішення по трьом голосам. Змагання проводяться на надзвичайно високому рівні. Ми провели привезли біля 40 учасників. Результатів ще поки не маємо. Хто переміг у цих змаганнях, ми повідомимо у наступних випусках. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Хмельничанка Марина Бех Романчук стала чемпіонкою України серед жінок в стрибках у довжину на чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні, який відбувався у Сумах. Спортсменка не тільки здобула золоту медаль, а й встановила новий особистий рекорд та рекорд області – 6 метрів 85 сантиметрів. Повідомляє наставник Марини Бех Романчук, заслужений тренер України Вадим Крушинський. На чемпіонаті України виступали троє спортсменів Хмельницької області. Владислав Мартинюк у бігу на 3000 метрів з перешкодами фінішував сьомим. Ігор Ярошенко зі Старої Синяви на дистанції 800 метрів фінішував 21-м. Сьогодні Марина Бех-Романчук вирушила у Францію на турнір з легкої атлетики. Змагання стартують завтра. Наступними змаганнями буде чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні 1 та 3 березня у Шотландії. Туди увійшла і Марина Бех-Романчук разом із своїм тренером Вадимом Крушинським. Зимовий велозабіг провели велосипедисти з Хмельницького. Його довжина склала 100 кілометрів. Маршрут розпочався в обласному центрі та пролягав через Тиранівку, Меджибіж, Головчинці, Голосків, Масівці і завершився у Хмельницькому. Збір у дендропарку о 9:00, а далі по маршруту, каже організатор велозаїзду Олександр Галкін. У планах подолати 100 кілометрів. Цього року на таку дистанцію ми будемо їхати вперше. Але такі дистанції для нас не є великими, важкими. Це, скажімо так, випробування середньої важкості. Серед нас є також і
дівчата, які виявили бажання, і я знаю, що вони зможуть це зробити, тому що це для них вже не в перший раз. Алла Ямкова на велосипеді їздить з дитинства, а останні 3 роки займається велоспортом професійно. Має 6 заїздів. Зима закінчилась, асфальт проглянув. Це чудово. Це така, такий повод, що треба їхати обов'язково. Зима була довгою, можливості кататися не було. І будь-який теплий день треба ловити і виїжджати, і кататися. Це здоров'я, розвага, розвиток, хороший настрій. Олег Матковський каже, що для нього велоспорт – здоров'я, активність, відчуття простору. Чого вийшли сьогодні? Ну, дійсно, вже Новий рік минув як місяць, не було можливості, ну, розумієте, погода, сніг, не було можливості займатися саме велосипедом. І з першої нагоди, з першої погоди ми виходимо, катаємося. За словами Олега Матковського, середня швидкість, яку може розвинути велосипедист, сягає від 20 до 35-40 км на годину. Потрібно завжди бути уважними на дорозі. Фізичний стан, уважність, ми ж пересуваємося по дорогам загального значення. Уважно слідкувати за станом покриття, об'їжджати. Як повідомив організатор заїзду Олександр Галкін, це був перший заїзд у цьому році. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!